Якраз той час, коли, типу, найбільше його мало би виходити, але що зараз в країні війна, фільмів, якщо знімають, то знімають мало, або за якісь гранди за кордоні, наскільки я розумію, і, типу, воно трошки так все, якби хотілося, знаєш, ніби зараз мав бути саме той золотий час, але не виходить. Бо стендап, наприклад, конкретно, це ти поставив дві камери, навіть одну мікрофон, в залі є люди, записав, виклав в YouTube, і тебе люди побачили. А щоб зняти кіно, це треба, ну, дуже багато ресурсів. Ну, і у нас ніколи не було таких ресурсів, насправді. А якщо були, то вони, якби, з іншої країни поступали, ну, і не поступали на круте кіно, на якісне, тим паче, українське. Але, насправді, як би там не було, які б ми обмежені все одно не були там по ресурсах на великі, прям, круті фільми. Але, ну, зараз оцей час, який ти кажеш, що нема, він, якби, є. І от зараз ті прем'єри, які відбулися, там, прогреміли, наприклад, там, не знаю, Довбуш, там, і так далі, вони ж, вони зняті були, да? До вторгнення. Я розумію, що якби от не вторгнення, вони, можливо, так і не греміли б насправді.